На запалення нирок пієлонефрит страждає кожна десята людина у світі. Зазвичай загострення хвороби відбувається у зимовий період. Якщо вчасно не звернутися до лікаря, то можна отримати собі дуже неприємні ускладнення. Сьогодні у HealthGit розбираємося із тим, як зберегти свої нирки здоровими. Кожна нирка має цілий мільйон фільтруючих елементів – нефронів. Якщо їх вишукувати один за одним, вони розтягнуться на 8 кілометрів. Повний об'єм крові проходить через нирки 35 разів за добу. Таким чином, за 24 години нирки фільтрують до 2000 літрів крові. Нирки можуть справлятися із очисткою крові, навіть якщо мають лише 30% своєї функціональності. Перша штучна нирка, апарат для гемодіалізу, запрацювала у 1944 році. В 2013-му американські вчені завдяки біоінженерії розробили штучну нирку, яку можна імплантувати людині. Історія медицини стверджує, що у 6-5 століттях до нашої ери хірурги вже вміли видаляти каміння із нирок. А сучасна книга рекордів Гіннеса знає лікарів-рекордсменів. Приміром, Ашіш Патіл, індійський лікар, видалив із тіла 45-річного пацієнта 17 200 каменів. Перша у світі трансплантація нирки відбулася в Україні у 1933 році. Її здійснив хірург Юрій Вороний. Через несумісні групи крові пацієнтки та донора ця операція, на жаль, не була успішною. А вдалу пересадку органу проведуть аж через 20 років, але вже у Сполучених Штатах Америки. У 2007 році один із нідерландських телеканалів випустив шоу, героїною якого стала смертельно хвора жінка, яка хотіла віддати свою нирку на трансплантацію. За допомогою СМС-голосування глядачі вирішували, кому із претендентів дістанеться орган. Шоу було несправжнім. Героїня виявилася актрисою. Організатори отримали шквал критики за аморальність, проте досягли мети. Привернули увагу до проблеми і кількість зареєстрованих донорів в Україні різко збільшилась. Приймаючи сонячні ванни, чоловіки можуть знизити ризик раку нирок. Цікаво, що у жінок така залежність не спостерігається. На відміну від інших органів, нирки є майже у всіх тварин, навіть у риб та земноводних. Людина не живе у стерильному середовищі. Її повсюди оточують мікроби, бактерії, грибки, віруси. В сприятливих умовах вони починають множитись і викликати запальні процеси в людському організмі. Кишкова паличка, стафілокок, ентерокок та стрептокок разом із іншими збудниками інфекції є частими причинами розвитку пієлонефриту. Приблизительно в настоящее время где-то 16 человек на 10 тысяч населения – это заболеваемость на пиелонефрит. Значит, соотношение женщин и мужчин, вот, значит, 3:1. То есть, ну, это, в, будем говорить, в молодом возрасте. То есть, вот у женщин в молодом возрасте они болеют чаще. Почему? Потому что из-за анатомических особенностей строения мочевой системы. Но с возрастом уже более, так сказать, старшего возраста, там, за 50, вот, чаще начинают болеть уже мужчины. Симптоми пієлонефриту – біль у попереку з боку ураження, підвищення температури, лихоманка, озноб. Нудота та блювання не пов'язані з прийомом їжі. Прискорене сечовипускання. Характерний рибний запах і мутний колір сечі. Загальна слабкість, стомлюваність. Набряки обличчя та кінцівок. Втрата свідомості. Взагалі, наскільки це складне захворювання? Як тяжко його подолати? Саме головне – це своєчасне виявлення. Ви ж розумієте, якщо ми будь-яке захворювання виявимо на ранніх стадіях, ті ж опухоля, ті ж воспалительні захворювання, і приймемо правильні міри по їх ліченню, вот, то, звісно, ітог буде хороший. Є, будемо говорити, різні форми пієлонефриту, гострого пієлонефриту. Да? Є неускладнений, неосложнений, вот, то есть, сирозний пієлонефрит, а є, значить, осложнені форми пієлонефриту. Це гнойні форми, це пастенематозний пієлонефрит, коли почка покрита вся гнойниками. Это тяжелый пиелонефрит. Значит, потом эти все гнойнички после апостематоза, сливаясь между собой, образуют карбункулы почки. Это тоже гнойная форма пиелонефрита. Может образовываться абсцесс почки, то есть когда в почке уже образуется гнойник.
Вот, значит, гнойник может выходить за пределы почки. То есть уже мы будем бороться с паранефритом, называется. То есть уже процесс выходит с воспалительной из почки, гнойные формы, и они выходят за пределы почки в жировую клетчатку. Навіть страшно слухати, якщо чесно. Да. Я вам рассказываю, да, последовательность, то, что может случиться, если мы не будем обращаться, если мы неадекватно будем лечиться, то есть мы утяжеляем состояние больного. А еще на фоне сахарного диабета вот, гнойные формы развиваются в течение нескольких часов, то есть в течение суток. Так швидко. И если мы не примем своевременные меры, не восстановим уродинамику, не закатаризируем, не застентируем, вот, значит, не окажем даже вплоть до аппаратита, люди погибают. Вот, а вот особенно при сахарном диабете это очень, очень серьезно. И при сахарном диабете, летальность при сахарном диабете с гнойными процессами до 80%. В настоящее время не часто мы встречаемся с этими, с тяжелыми формами, но все равно они встречаются. Вот, в течение месяца, я вам могу сказать так, где-то 3-4 больных они проходят через наше отделение. Опять же, все почему? Потому что люди сидят дома, они ждут, извините за выражение, чудо, но чудо же не случается. Организм сам не справится. Особенно я обращаю внимание всех наших зрителей, вот, пациентов. Вот, я вам уже говорил об этом, что если нарушен отток мочи с почки, это очень серьезная ситуация. Вот, и как бы вы там дома ни лечились, вот, значит, болезнь не будет, выздоровления не будет, а болезнь будет прогрессировать. Только после того, как мы восстановили функцию почки, мы будем адекватно лечить наших больных. Попри те, що інтернет стверджує, що всі дітки віком до 7 років перебувають у групі ризику стосовно пієлонефриту, спеціалісти говорять, що особливу увагу звертають на малят із родин, де були проблеми з нирками. Також в тих випадках, якщо у мами в період вагітності були набряки, якісь зміни в аналізах, чи вона перебувала на обліку. Тогда да, тогда эти детки в группе риска, они нуждаются в обязательном обследовании. Мы считаем, до 2 лет такие детки из группы риска должны быть обследованы. Вот до 2, а не до 7. А взагалі, як хвороба протікає у дорослих, у дітей? Є якась різниця чи ні? Разница есть. Чим менше ребенок, тим более бурно он реагирует, тем более проявляются сильнее симптомы интоксикации. То есть детки, которые до года, до 2, болеют всегда инфекцией почек, с температурой, с нарушением общего состояния. А чем старше детки, тем они могут переносить это проще. Но это может быть проявлением как бы вот цистита в общем понимании. Все знают, что это такое. Младшие дети реагируют нарушением общего состояния. Слабостью, повышением температуры, отказом от еды. Вот так. А вот это зависит от возраста. А такі симптоми, вони схожі і на інші захворювання. Як батькам відрізнити, що оце саме нирки? Якщо у ребенка маленького температура і страдає общее состояние, а нет проявлений катаральних, як ми говоримо, вот кашля, насморка, нарушение голоса, дыхания, надо обратить внимание на почки. Потому что заболевания почек стоят у маленьких деток на 2-м месте после респираторных проблем. То есть, если не кашель, а есть температура, исключи заболевание мочевыделительной системы. И приблизительно 50% от деток, которые болеют в грудном возрасте, становятся нашими постоянными клиентами по жизни. Поэтому важно правильно, быстро поставить диагноз, качественно пролечить и понаблюдаться у специалиста необходимое количество времени. Кому-то нужен год, кому-то 3, кому-то 5. Но наблюдение специалиста в такой ситуации обязательно. Самое важное – ребенка любить, правильно кормить и правильно поить. Вот. Самая важная рекомендация, которую они получают в кабинете у нефролога – учитесь пить чистую воду. Любые напитки не всегда идут на пользу, даже если они очень вкусные и полезные, как говорит реклама.
Но вода лучше всего, поэтому пейте чистую воду и питайтесь нормальными здоровыми продуктами. Тогда будет меньше проблем с почками. Пить водичку отдельно от приема пищи – это важно. Начинать утро с теплой воды – это хорошо и полезно. Добавлять туда лимон или мед – это уже индивидуально. Нравится вам, хочется вам подкислить или подсластить. Нет у вас аллергических каких-то проявлений на продукты, допустим, пчеловодства. Пожалуйста, можно и мед. Но если в семье кто-то аллергик болеет, знает, что есть такая проблема и боится этой проблемы, то лучше просто чистая вода. В какой кількості її треба пити? Объем воды зависит от веса и возраста и окружающей температуры. То есть, если мы в прохладе, то можно пить меньше. Если нам жарко, мы потеем, нужно пить больше. Ориентируемся, конечно, на возраст и вес ребенка. Ну, как общепринятое, 30 миллилитров на килограмм веса в сутки. Ну, это так гуляет везде сейчас по сети такой объем. Так вот он приблизительно и есть. Если жарко, надо больше. Если ребенок болен, температурит, надо водички больше. В норме в течение дня мы должны регулярно посещать туалет. Вот на это тоже есть ориентир. Раз в 2-3 часа человек должен сходить нормально, опорожнить мочевой пузырь. Это нормально. И для взрослых, для детей это может быть и чаще. Маленькие детки писают чаще. Поэтому они нуждаются на частоту мочеиспускания ориентироваться не будет совсем правильно. Для взрослых это вот 5-6 раз в сутки посетить туалет – это нормально. Поэтому пить надо достаточно, чтобы вот можно было это сделать. Профилактика. Конечно, это санация тех очагов инфекции, которые у нас есть. Это стоматология, это лор, это половая сфера, это легкие, то есть где есть очаги инфекции в нашем организме. Потому что при снижении иммунитета, при переохлаждении, значит, организм слабенький, и они сидят там, эти микробы, тихонько, да, пока организм там борется с ними. Но наступает момент переохлаждения, я сказал, что все эти моменты, наступает момент, когда они расправляют плечи, да, и начинают вызывать какие-то заболевания. Попадая в кровь, они заносятся, у нас же вся кровь проходит через печень, через почки, вот, значит, фильтруется там, и эти микробы, они оседают там в почках и, соответственно, начинают уже вызывать заболевания, то есть тот же пиелонефрит. Что касается пиелонефриту, наскільки взагалі дієта може допомогти людям, які хворіють на нирки? Ну, пиелонефрит – це таке захворювання, це запалення нирок, по суті. Все, що на її закінчується, це все зв'язано з запальним процесом. Тому наша задача тут зменшити тиск на нирки, навантаження на нирки. А це можна зробити двома способами. Це обмеження солі. Тобто солі тут 3 грами на день вистачає. Це така норма. А скільки це 3 грами на день? Дивіться, зручно робити так. Ми все готуємо без солі. І потім просто досолюємо. А спеції? Щодо спеції? Спеції можна? Спеції можна, але нирки не люблять гострого, тому спеції ми вибираємо не гострі. Взагалі все, що таке стресове, холодне, гаряче, кисле, гостре, це все ми виключаємо, тобто у нас таке все повинно бути дуже лагідне. І другий момент – це білок. Тобто, коли ми споживаємо білок, щось у нас йде там, на будівництво наших м'язів, там, органів, але є й побічні продукти, токсичні, які нирки повинні вивести з організму. Тому для того, щоб зменшити навантаження, ми зменшуємо кількість животного білка, і можна збільшити кількість рослинного. Це у нас рослини у нас міститься
в зернових трошки є, в бобових, в деяких овочах. Оскільки білок все ж таки необхідний організму, без нього зовсім не можна, то рекомендують вживати ізольований, збагатити свій раціон ізольованим білком, як для спортсменів, з нього буде менше відходів, менше токсичних продуктів метаболізму, і навантаження на нирки буде менше. У вас бордові чи темні кола під очима? Неприємний запах тіла, слабкість в ногах? А можливо, вас мучають нічні кошмари? Перевірте здоров'я своїх нирок, бо інколи про їх хвороби можуть говорити навіть порушення сну. Не забувайте про здоровий спосіб життя, бережіть себе і ходіть здорові!